Чергова дорожня транспортна пригода ледь не позбавила життя пішохода. На вулиці Новокузнецький Ланос наїхав на чоловіка, який намагався перебігти дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Удар був настільки сильним, що взуття та особисті речі постраждалого розкидало на десятки метрів. Чоловіка одразу ж госпіталізували з травмами різних ступенів тяжкості. Поліція за фактом аварії відкрила кримінальне провадження.